Велику кількість виноробів краю найяскравіше демонструють винні фестивалі, які організовують кілька разів на рік практично у кожному місті Закарпаття. Не виключені й фести, які зараз тривають одночасно в Ужгороді та Мукачеві. Ми принесли з собою тепер 9 видів вин, 4 видів білих, 5 видів червоних вин. Виноробом тепер дуже тяжко. Робота на цілий рік маємо. А це пан Адам із польського містечка Дембіца. Займається виноробством із 2006 року. Каже, займатися виноробством в Україні сусідці теж непросто. Маємо якісь доплати до ґрунтів. Але до управи винорослин не ма жодних доплат, не ма жодних пінензи на розпочинчі пригоди з винярством, не ма ніч такого. Закарпаття – історично край виноградарства та виноробства. І сьогодні галузь залишається перспективною для регіону, адже тут є всі умови для цього. І клімат, і люди, які знають та вміють вирощувати виноград та робити вино, яке може конкурувати із французькими, італійськими, іспанськими та іншими. Проте й перешкод вистачає. Ото, що ми ніяк не можемо пробити, що ці винредгоспи от лежить у парламенті з 2015 року. Не можуть розглянути, щоб виключити їх з тих, що не підлягають приватизації як стратегічно важні об'єкти. З якого це переляку вино стало стратегічно важним об'єктом? Минулого року народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко ініціювали кілька законопроєктів на підтримку виноробства краю. Перший відмінив оптову ліцензію на торгівлю вином для малих середніх виноробів. Що це значить? От, якщо ти маєш невелике виробництво, на сьогоднішній день це цифра до 130 тисяч пляшок в рік виробництва вина, якби ти купляв ліцензію за 500 тисяч, то на кожну пляшку в тебе лягає певна кількість грошей, і ти вже не конкуруєш з великими виробниками, які роблять по декілька мільйонів. Ми цю ліцензію відмінили. Другий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв. Він передбачає спрощену процедуру ліцензування підприємств із невеликими обсягами виробництва теруарних вин, тобто вин місцевості, плодово-ягідних вин та унікальних медових напоїв із виноматеріалів власного виробництва. Раніше було як? 140 дозвільних документів ти мав пройти, там багато разів поїхати в Київ, там роздавати хабарі. І в кінці кінців не всі витримували цей процес, і в кінці кінців там хтось на це плюнув, хтось доїхав до кінця. Але на сьогоднішній день ми дерегулювали це яким чином. Для всього процесу потрібно написати заяву, заповнити декларацію у Держспоживслужбі, і через місяць тобі податково має видати ліцензію на виробництво. Обов'язкові умови для отримання ліцензії підтверджуючи документи фізичної чи юридичної особи, документи про власність чи оренду землі на устаткування для виробництва вина і договір із акредитованою лабораторією чи власна лабораторія. Що стосується приватних підприємців, Роберт Горват вніс поправку номер 363 до проекту закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо покращення адміністрування та перегляду ставок окремих податків і зборів, яку підтримали депутати Верховної Ради. З 1 січня 2019 року сімейні виноробні можуть бути платниками єдиного податку четвертої групи. На сьогодні це найзручніша та найлегша для їх роботи податкова модель. Доправки прості фізичні особи-підприємці не могли займатися виноробством, діставати ліцензію. Зараз по тій правці всі прості, вони багато зверталися до мене, і я це, скажімо так, вирішив у бюджеті, і сьогоднішній день простий підприємець може діставати ліцензію на виробництво. Крім того, у жовтні 2018 року Кабінет міністрів України затвердив форму та порядок реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази для малих виноробів, які хочуть виготовляти та реалізовувати власне вино. Народний депутат Роберт Горват запевнив, що працюватиме і надалі у напрямку підтримки теруарного виноробства на Закарпатті.